Всім добрий ранок. Сьогодні я нарядилась, як Катя Пушкарьова. Ще окуляри тільки вдягнути. Я сьогодні за повара. Вчора чуба підстригла свого сама. Як ви розумієте, я сама все роблю. Коротко, але коли набіг, то дуже добре. Так як я на роботі в шапочці, то воно не видно. Значить, сьогодні я за повара і завтра, не знаю, прийде якась там дівчина. Бо у нас заміняють повара, бо він щось уже здає позиції. Я надіюсь, що заміняють. Бо скільки можна. Бо не хочу розповідати. В носі крутить. Ось такі сережки вдягнула. Сьогодні беру на роботу сукню, яку не ношу вже давно. А вона така проста, ну як віскозна, але вона така, що ну, нормальна. І думаю, чого я на роботу не ношу? Беру такі легінси і ту сукню, вона така в полоску, таку полосата. І буде дуже добре виглядати. Сьогодні я повинна зготувати дві зупи, два супа і зробити ці ставові котлети, це повідрізати куски стейки, повідбити і там до муки і до паніровки і посмажити. Мука, яйцо і паніровка. Яйцо. Оце яйцо – це моє слово. Буде ще мова українська, польська і мариновська. Яйцо. Цьо – яйцо. Коротше, прикол. Значить, що ще? Вчора робила масаж дівчині. Їй дуже сподобалось. Вона так просто довольна. Бо праця напружена у всіх. Ось так, що ще? Ну, більш такого нічого. Знаєте, я подумала, що треба мені шукати українця, бо недаром євреї завжди женять своїх дітей один на однім і ніколи не ганяються за іншою нацією. Бо я бачу, що з польськими чоловіками на тих сайтах, де я питаюсь знайомитися, бо просто я не розумію, це якийсь для мене кошмар, це інтелект на рівні, це зовсім якісь інші люди. Ну, може, то там нормальні не сидять, але невже ж так багато ненормальних? Чи я якась, ну, бо я от зовсім інша. Трудно, майже радянській жінці, українській. До речі, хтось там писав, що колись, за мову, що от у вас розмовляли по-російськи вчителі. Хрен з бугра. Розмовляли українською, моя бабуся українською розмовляла, і в школі українською розмовляли. Не було такого. Може, в 90-х роках щось там уже перекручували суржиком. А колись не було такого. Розмовляли вчителі українською мовою. І моя рідна українська мова. Так що так. Ну, то і, коротше, я вже забула, за що я хотіла розказувати. А, за хлопців. Значить, менталітет другий, і мені важко зрозуміти. Тим більше, що його хіба нема, бо люди просто розважаються, пишуть різні дурниці. Тому я хотілося б знайти когось такого подобного по духу чоловіка-українця. Прикиньте, ніколи не думала, що колись думала, що у нас всі якісь дивні.
Потім шукала когось десь за границю, нікого не знаходила, бо там всі дивні. Коротше, а зараз думаю, вони всі однакові хіба, але свого хоч зрозуміти можна, а того іностранця не зрозумієш. Тим більше мого віку, може, нормальні єсть, але вони не будуть там на сторінках і взагалі вони зайняті. Ось так от. А різні, що хочуть щось там використати якось, то ясно, що вони не зайняті. Якийсь час мені дуже в скайп писали якихось дивних чоловіків, ну, аферистів. Звідки вони беруться, я їх ніде... Наприклад, я видалила старий скайп, бо вони почали просто пачками лізти. Типа, іностранці. І зробила новий. Взагалі. І на новий теж вони стали лізти. То значить, вони десь через пошукарку знаходять мій скайп і починають писати, ну, типа, а я пишуть по-англійськи, а я ж відчуваю, що то хтось із країни, яка не хоче назвати навіть і ім'я тієї країни. По зрозумілим всім причинам. Ось так. То складайте сім'ї своїми. Кохайте своїх. Бо, знаєте, зараз у всіх наших містах дуже хлопців з'явилося звідкись. Вони попросту винирнули. Ну, бо така справа. І дуже багато гарних, що колись не побачив їх ніде, а зараз їх бачиш. Бо ситуація просто називається дупа. Але я думаю, що це не так просто. А скоріш за все можна зустріти десь, де робиш, десь в праці можеш когось зустріти. Але я вже націлююсь на українця. Не хочу я... Я зрозуміла, що інший менталітет – це дуже дивно і невідомо. Ти не знаєш, що у людини в голові взагалі. І вирощена на інших поглядах важко. Мені важко зрозуміти. Наприклад, у мене нормальне поєнче, якби... Нормальний погляд на те, як повинно бути. Поговорив там по скайпу, потім зустрівся. Тут пишуть, ні, я фото своє не дам, при зустрічі побачиш, да я не буду з тобою зустрічатись навіть. Бо ти, може, дебіл якийсь, чи хто знає, хто ти взагалі. Чого я з тобою повинна зустрічатися? Хто взагалі пише, якби, шукай. Їдь на Україну, шукай свого. У нас тут польських дівчат багато. Ну, то, я думаю, пише або українець, або якась жінка. Бо, а може поляк, не знаю. Ну, взагалі, дивно. І дивно, і важко, і трудно, і, коротше, якось смутно то все. Але... Аби бути здоровою. Аби бути здоровою. А то можна все пережити. Ось так от.